На Дніпропетровщині з 1 листопада не рекомендують ловити рибу. Щоправда, лише в тих місцях, де вона рятується від холодів. Тобто в зимувальних ямах. До весни риба вкривається товстим шаром слизу, завмирає та намагається успішно перезимувати. Тож турбувати її не варто. Тим більше рибний спокій вам обійдеться в копійчину. Штраф за нехтування обмеженням наразі 500 гривень та ще на додачу сплата збитку за кожну спійману. Карту зимувальних ям підготували в обласному рибоохоронному патрулі. Її можна переглянути на сайті відомства. Обмеження на вилов риби діятиме до весни. Складено по зимовальних ямах 15 протоколів буквально за день. Думаю, що користувачі, любителі, а також промисловики почують, що на зимовальних ямах не треба ловити, а також знаходитись і дати спокій рибі у зимовці.